п'яні за кермом, або як їх ще називають – потенційні вбивці. Зараз це одна із проблем, яка стає причиною частих аварій і смертей. Щовихідних патрульні зупиняють в середньому 5 нетверезих водіїв. Але цифра порушників кілька разів зростає, якщо днів відпочинку більше і вони припадають на свята. Затримали водії в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння в період з 29 грудня по 1 січня включно, їх було 19. Ну, тобто це така значна цифра і, ну, не дай Бог що, це могло б призвести, на жаль, до трагічних наслідків. Вже відзавтра більшість тернополян матимуть 5-денний відпочинок, а це означає у копів навпаки – посилений режим служби. У поліції вкотре закликають кермувальників не сідати п'яними за кермо і нагадують про чималі штрафи, які доведеться заплатити. Якщо людина вперше притягується до адміністративної відповідальності, штраф передбачає 10 200. Якщо вдруге протягом року, штраф 20 400, якщо, ну, і позбавлення права керування. Якщо втретє протягом року, штраф 40 800 і позбавлення права керування до 10 років. Порушників, яких ці штрафи не лякають, можливо, зупинить кримінальна відповідальність. В Україні днями ухвалили закон, де п'яне водіння вже не є адміністративним правопорушенням, а належить до кримінальних проступків. Це кримінальні правопорушення, вони, тобто, є суспільно небезпечними, але вони є, не є настільки небезпечними, як злочини. Тобто це кримінальні правопорушення, це є діяння, просто за які передбачена кримінальна відповідальність у розмірі штрафу до 51 тисячі гривень, і вони не пов'язані з позбавленням волі. Це зроблено для того, щоб трошки розвантажити слідчих, які займаються розслідуванням тяжких злочинів, для того, щоб вони не розпорошувались на оці злочини невеликої тяжкості, на кримінальні проступки. З'явиться нова посада – дізнавач. Саме дізнавачі розслідуватимуть такі нетяжкі кримінальні порушення. Згідно із новими нормами, зауважує юрист, правоохоронці матимуть суттєво більше повноважень. Визначено окремо повноваження дізнавачів, тобто що вони мають право робити до внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань про цей кримінальний проступок. І вони там, власне, мають право проводити медичне освідування, мають право вилучати транспортні засоби, затримувати особу, відбирати пояснення, також знімати дані з засобів, технічних засобів, які записували дану подію. Хоч і кримінальний проступок не тягне за собою загратування порушника, все ж по кишені добре вдарить. За п'яне водіння, якщо попалися вперше, доведеться заплатити від 17 тисяч гривень до 34. Окрім того, до 3 років можна залишитися без водійських прав. За повторний проступок покарання ще серйозніше – 51 тисяча гривень із забороною керувати автомобілем від 2 до 3 років. Раніше, за рахунок того, що це була адміністративна відповідальність, до неї треба було притягнути протягом 3 місяців з дня вчинення правопорушення. Таким чином, дуже багато людей уникали відповідальності, затягували процес різним чином і не сплачували штраф. Зараз так не буде. Тобто протягом 1 місяця проводиться дізнання, потім передається обвинувальний акт до суду. І суд притягує до відповідальності. Тобто уникнути відповідальності буде набагато тяжче. Все-таки цей штраф обов'язково потрібно буде сплатити. Діяти новий закон почне з нового 2020 року.